відкритої української ліги КВН «Соки Вінні». Кофе Мілагро Делюкс. Божественний вкус. Союз Віктан дарує свято. Чимало щасливих переможців вже отримали гарантовані призи. Але головний приз ще чекає на вас. Зітріть захисний шар і виграйте Форд Мондео. Поспішайте, акція триває до 15 вересня. Зберіть друзів за столом та складіть свій приз. Союз Віктан. Добре пиво. Це просто. Чиста джерельна вода. Ячмінне зерно. Живе, сильне. Хмілець духняний. І ще, звичайно, душа. Душа тих, хто варить це пиво. Добре пиво. Це просто Рогань. Добре. Коли хочеться перекусити чимось легким, смачним і поживним, візьміть старт. Кільце з чотирьох злаків – пшениці, рису, вівса і кукурудзи – додадуть вам енергії. Старт. Злачно та смачно. І від охочих поласувати відбою не буде. Зміни колір волосся на кращий. Вибери Garnier Bicolor. Тепер покращена формула крем-фарбу на натуральних оліях, щоб колір був красивим, стійким і ніколи не штучним. Garnier Bicolor. За супер ціною. Garnier. Подвійний удар від Сім-Сім. Два суперських пакети Сім-Сім для вас зробив. Тепер все буде кльово і майже без зусиль. Нічний тариф дешевий в Сім-Сім клубі ти знайдеш. За 33 копійки ти розмовляй без меж. Дуже дешево вночі. Любиш спілкуватись з друзями завжди. Бери Сім-Сім команду і багато говори. Спеціальні тарифи. Щоб простим і легким зробити вам життя. Усі тарифи в гривнях та ваучери новенького зразка. Сім-Сім від UMC. Тобі вибирати, як розмовляти. Машина – звір. Це практичний результат. Які імени. Богині. Впечатляє. А в других областях не пробували? Щас. Ти куди поліз, Нобелів? Мягко. Ну-ну. Ано. Я сказав. Який овал. Сам ти овал. Еліпс. Ідеальна форма. А содержання? Ех, душевно. Ех, люблю відкриття. Відкрийте новий Мягков. Ідеальна форма для душевної компанії. Сердечні і вночі працюють. Тюменська нафтова компанія представляє професійний тенісний турнір «Київ Оупен». Вінницький «Лотос» із клапаном на упаковці. Нова якість, нові запахи, нова зручність. Новий «Вінницький Лотос». Усе тільки починається. Безпохмільна. Ранок завжди добрий. Люкс-літо, гаряча пора! А у серпні щотижня 500 учасників, що першими надішлють 10 люкс-баксів, гарантовано отримують 100 гривень! Збирай, надсилай, поспішай! Для нього день почався не дуже вдало. Ключі від машини і гаманець. Як же все-таки тобі не пощастило? Для цього чорного грабіжника, здається, теж він натрапив не на того білого хлопця. Їдемо. Що може робити такий відчайдушний тандем, можна тільки здогадуватися. Відзняв. Але ж їм нічого втрачати. Стояти, мерзюко! У вас бували колись невдалі дні? Сьогодні якраз такий. Завтра о 20.15 на каналі 1+1.